Продовжуємо роздумати над великою Божою історією. Я коротенько хочу зробити деякий огляд наступних книг, які ми продовжимо читати в наших матеріалах, велика Божа історія. Зокрема, я хочу звернути нашу увагу на книги Вихід, Левит, Числа і Повторення закону великий обсяг, але декілька слів ми скажемо, і брат Максим продовжить. Хочу прочитати числа 9 розділ, 23 вірш. За вказівкою Господньою зупинялися і за вказівкою Господньою вирушали в дорогу. Додержували вказівки Господньої за повелінням Господнім через Мойсея. Мандрування. Такий розділ мандрування. І Тут в цих, скажімо, книгах дуже добре, зараз ми можемо відзначити персонаж Мойсей. І цей персонаж зустрічається дуже багато у п'яти книжі, оскільки Мойсей відіграв величезну роль, і Бог використав його могутньо у історії ізраїльського народу. Давайте прочитаємо про це послання до євреїв. 11 розділ із 23 вірша. Вірою, Мойсей, народившись три місяці, приховувався своїми батьками, тому що вони бачили, що дитя прекрасне, і не убоялися наказу царя. Вірою, Мойсей, ставши дорослим, відмовився називатися сином дочки Фараона, віддавши перевагу краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасову гріховну насолоду. Визнавши більшим багатством ганьбу Христа, ніж скарби Єгипту, бо Він дивився на нагороду. Вірою, він залишив Єгипет, не убоявшись царського гніву, бо він, як той, хто бачить невидимого, був твердий. Вірою, він зробив пасху і пролиття крові. Щоб губитель не торкнувся їхніх первенців, Вірою, як по суші, вони перейшли через Червоне море, яким єгиптяни, зробивши спробу, були поглинуті. Ось тут такий екскурс невеличкий, зроблений також автором посланні до євреїв. Життя це подорож. Подорож непроста, подорож із крутими поворотами. Подорож, де не видно дуже далеко, подорож, в якій інколи потрібно періоди очікування проживати. І ті, хто прислухаються до Божого керівництва, рухаються шляхами, які вказує Господь. Отут в числах ми прочитали дуже в одному вірші, але три рази було вказано за вказівкою Господньою. Народ ішов за вказівкою Господньою. Зупинявся за вказівкою Господньою. І ви знаєте, сьогодні ми теж мандруємо, і наше мандрування багато в чому можна провести паралелі з народом ізраїльським. І тому для нас теж є багато вказівок Господніх. Ось вони в Біблії. І ось питання, чи ми діємо? Чи ми зупиняємось, чи рухаємось, чи повертаємо за вказівкою Господньою в нашому житті сьогодні. Настільки важливі Божі вказівки для тебе сьогодні, наскільки ти часто заглядаєш туди, настільки це проникає в серце твоє і впливає на твоє життя. Над цим потрібно подумати. Ми читаємо народ через Мойсея, Бог говорив, і сьогодні говорить до нас через Слово Своє. І через різні ситуації, і Божих служителів. Всі ми шукаємо тієї чи іншої землі обітованої. Ми хочемо йти до кращого. Колись Радянський Союз зійшов у світле майбутнє, так і не прийшов. Я думаю, що ще хтось кудись йде, хтось думає, що десь мені краще буде он там, чи в іншій країні, чи ще десь. Можливо. Але куди рухається народ Божий? Сьогодні ми рухаємося до землі обітованої, кої обіцяв нам Господь до вічності з Богом. Ось туди спрямований наш погляд, туди ми рухаємось. Адже наша ціль не тут, на землі, а наша ціль там, у вічності. Тому будемо шукати тієї землі і туди впевнено крокувати. Проблема у тому, що наш шлях неминуче розпочинається з рабства. Це наша проблема, як Ізраїль. Ми потребуємо звільнення, виходу з рабства. Вони з рабства єгипетського, ми з рабства гріха. І ніхто не уникнув цього, бо ми всі одинаково народилися в рабстві гріха. І для цього нам необхідно от, прийняти Господа вірою і Його план спасіння в своє життя. І часто буває, що навіть тоді, коли ми вже. І з Господом ми здатні блукати по пустелі. І за нашого невірства, і за те, що ми не навчились довіряти Богові, і за те, що може не так часто проникаємося тим, що Господь каже в Слові своєму: ми блукаємо по пустелі. А скажіть з народом Божим: Бог був, коли вони блукали по пустелі? Був. Був. Хоча Бог не хотів, щоб вони блукали там. Но через їхнє невірство, через їхнє жорстоке серце вони блукали 40 років по пустелі. І оцих мандрах нам постійно доводиться вибирати. Вибирати між вірою та сумнівами, між довірою і непослухом Богові, між словами підбадьорення і ропотом, наріканням різним. Але головне, чи будемо ми йти за тим? Хто нас веде? Чи йдеш ти за тим, хто нас веде? Нас веде Господь, чи йдеш ти за Господом, чи ти сам собі обрав зручний шлях і ним ідеш? Тоді будеш блукати по пустелі. Тому Господь направляє нас і хоче, щоб ми йшли по його слідах. За час переходу Ізраїлю. З полону в землю обітовану відбулося достатньо як чудес, так і помилок, які ми читаємо в цих книгах. Бог багато явив своєї могутності, а народ багато явив своєї гріховності і непослуху Богові. У історії Бог дав нам про образи як нашого індивідуального життя, так і загального плану спасіння людства. Ось образи Пасхи, моря, що переходили, що розступилося, небесної манни Божого забезпечення, завіту любові і посвяти, прообраз хороший, теж, випробувань і спокус різних. Багато прообразів. Це все, як завжди, знаходить відгук у наших серцях, тому що відображає якимось чином Твоє і моє життя. Історія про спасіння. Все осяжно. Це не окремо взяти якийсь момент, це зростання, яке триває все життя. Це наша історія. Тому кілька слів про книги, які ми на початку назвали. Книга вихід. В книзі вихід відкривається, як Бог відповідав на потреби людей. Це чудовий урок на тему, що може зробити для нас Бог. Він зробив неймовірні речі для свого народу. Історія першої єврейської Пасхи, те, що заповідав Бог, це те, коли вони святкували вихід з рабства. І по цей час вони продовжують це робити, але в нас вже інше значення Пасхи. Проте слово, Пасха, єврейське слово, дослівно перекласти смерть пройшов, пройшла повз мимо. Дому, кожного, хто намастили одвірки своїх дверей, смерть пройшла повз. І сьогодні нам теж смерть пройшла повз, хто вірить в Ісуса Христа, хто довіряє Йому своє життя і запросив як свого особистого Спасителя у своє життя. Тому смерть пройшла повз кожну віруючу людину. Також ми читаємо про перехід через Червоне море. Про кари, про славний вихід, про те, коли Бог закон свій на скрижалях дав 10 заповідей, про завід, який Бог хоче мати з людьми. І на горі Синай. Ось відбулось, коли Мойсай отримав від Бога от закон в короткому варіанті. А тоді Він описав його в розширеному, визволення з рабства. Ізраїльтяни нічого не зробили для свого спасіння, щоб залежало від них. Все зробив Бог. Він і сьогодні поступає точно так. Що ми можемо зробити для нашого спасіння сьогодні? Нічого. Для нашого спасіння може зробити і зробив уже Ісус Христос. Книга Левит це книга детальних настанов. Вона показує нам, як потрібно наближатися до Бога, щоб відповідати тим критеріям, що Бог міг нас використовувати в своїх цілях. Розпочинається вона з будівництва Скинії. Скинія це спеціальна палатка, де стояв ковчег завіту, в якому лежали скрижалі, накрита спеціальною кришкою. Де приносились жертви і богослужіння, відбувались, де Бог являв свою присутність і народ збирався кругом Кинії. Це був як переносний храм маленький, тимчасовий. І Бог дуже детально говорив, як його потрібно побудувати це все мало значення. Для нас Кинія символізує наше життя як місце, де хоче перебувати Бог сьогодні. Бо хоче перебувати не просто в храмі, як в окремому місті, а в твоєму житті і в твоєму серці. Числа це книга про пустелю людських невдач. Розпочинається вона в Кадесі, де на рубежі обітованої землі стоїть народ, і лишилось чуть-чуть рукою подати до тієї землі, куди вони йшли, і вони посилають розвідників. Розвідники приходять і роздвоїлося їхнє послання. Тому що двоє з них кажуть чудесно, ось зразки цієї землі, підем і візьмем, а десять із них з великим страхом кажуть, там високорослі люди, там міста, укріплені стінами, ми їх ніколи не візьмемо. І вони проявили невірство. Весь народ повірив цим десятьом. І через. Їхнє невірство, все це покоління від 20 років і вище. Ніхто не війшов в землю обітовану. Вони ходили 40 років по пустелі, поки не вимерли всі. І тільки їхні діти, в кінці книги, знову приходять в землю в Кадес, де й розпочинали. Вернулись на круги своя, бродили знову і прийшли туди ж. Числа ця історія. Нездійснених надій і застереження усім нам. Книга повторення закону. В цій книзі розповідається, як народу ще раз був прочитаний закон, і вони рішуче налаштовані були виконувати його. Завершується книга переліком чудових благословень, які очікують тих, хто буде будувати своє життя по волі Божій. Коли ми читаємо, П'яти книжка й прочитуємо, дивимося на цю історію. Ми можемо сказати, що всі ці п'ять книг, крок за кроком, ведуть до зрілості, до живих взаємовідносин з живим Богом. Християнство це живі взаємовідносини з Богом. Якщо християнство розглядати просто як збірка правил моральних різних для поведінки, постанов релігійних, це релігія, мертва релігія. Те роби, так не роби. Оце у вам інструкція і все ні. Ці всі речі вони мали б наблизити людей до Бога. І сьогодні ми говоримо, що справжнє християнство це живі взаємовідносини живих людей з живим Богом. Через те у нас є таке гасло, під яким ми будуємо церкву, живе служіння живої церкви, живому Богу. Христос живий. І Він дав нам сьогодні нове життя, хто у Христі, той нове творіння. І ось нове творіння здатне дивитися. На стосунки з Богом не просто і на якихось набір правил і постанов, а це відносини з Богом. Він мене направляє, Він наставляє, він зі мною. Нехай Господь благословить всьому нас і допоможе, щоб ми дійсно своє мандрування життєве порівнювали з ізраїльським народом, щоб не бути, не робити тих помилок, які вони робили, брати позитивні приклади, яких ми бачимо в житті окремих. Божих людей, і це нам допомагає правильно будувати з Богом взаємовідносини. Будуйте з Богом правильні взаємовідносини. Я надихаю вас, читайте велику Божу історію, вникайте в неї, тому що це важливо для того, щоб ми будували правильні стосунки із Богом. Ми Божий народ, ми йдемо в землю обітовану в вічність. Народ теж ішов в землю і. Мандрував по пустелі, як ми сьогодні, по життєвій пустелі. У нас багато є спільного, багато паралелів, які ми можемо провести. Проводьте ці паралелі, аналізуйте своє життя. Це допоможе нам стати кращими. Нехай Господь благословить цьому нас. Амінь.